Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про основні зміни в екології, виклики природи на Дніпропетровщині цієї весни. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії доцент кафедри географії ДНУ імені Олеся Гончара, кандидат біологічних наук Вадим Манюк. Вітаю вас. Вітаю. Пане Вадиме, що нам показала цьогорічна весна? З якими викликами природи зустрілася саме Дніпропетровщина? Весна почалася доволі рано в цьому році. І це аномально для нашої місцевості. Що від цього очікувати? Все може бути. Якщо будуть опади, якщо квітень буде з опадами, то все буде добре. І тепла весна – це передвісник хорошого врожаю, перш за все. І, в принципі, тут все залежить від опадів. Якщо опадів раптом буде недостатньо, то рання весна, навпаки, дуже може бути небезпечною. Вона обернеться посухою вже в травні місяці. І, сподіваюсь, до цього не дійде. Нам будемо сподіватися на опади, дощ. Дощ, побільше дощ. А от що прогнозують 25 градусів вже тепла на наступному тижні? Чи це нормально, чи це аномалія все ж таки? Розумієте, ми живемо в степовій зоні, і у нас завжди так було. Ну, у всякому разі, останніх років 200, у нас не було стабільної погоди протягом року. У нас бувало так завжди, що взимку можуть бути відлиги тривалі, або взагалі може не бути снігу, а другий раз мінус 40 може стати. Так само і весна. Може бути і рання, може бути дуже затяжна. Це ні про що не говорить. Насправді, от важливий режим, тобто як все складеться от між різними показниками – вологість, опади, температурний режим, вітри. От якщо це може скластися, скажімо, навіть при високих ранніх температурах, все може скластися доволі сприятливо для природи і, відповідно, для людей. Ну, весною також все виходить назовні, всі проблеми, які там зимою були заховані. От які основні зміни в екологічній системі наразі спостерігаються? Мені важко про це зараз говорити, тому що бракує інформації по різних причинах. Звісно, головна причина – це війна і закриті реєстри. Ми не розуміємо, наприклад, хто як користується землями, а від цього залежить все, що відбувається в екосистемах. Ми, наприклад, не знаємо, де чиї ділянки лісові, в чиєму користуванні, хто за них відповідає чи не відповідає. От відповідальних зараз знайти дуже важко, тим більше нам тут дистанційно будемо так говорити. Це одна з проблем. Проконтролювати щось дуже важко. Так само інформація, вона надходить тільки, якщо там пожежа якась уже сталася, постфактум ми можемо щось дізнатися. До речі, про пожежі, це найбільший виклик для степової природи. І високі температури, от якраз все може бути добре в природі, крім одного – пожежа небезпечності. І вже оці ранні високі температури, це дуже сприяє поширенню пожеж, які спровокують самі люди. Частіше всього це навмисні підпали. Весняні підпали, це давно вже доведено, але чомусь люди цього не розуміють, це дуже небезпечно, тому що гинуть масово звірі, птахи, рослини якраз в найкритичніший для них період розмноження. Гинуть кладки яєць, гинуть зайченята і не тільки, інші звірята, скажімо так, гинуть комахи масово просто, які тільки пробуджуються, виходять з своїх нірок на поверхню і просто масово зграють в цьому такому тотальному вогні. Взагалі степи можуть існувати при пожежному якомусь режимі, а це може бути тільки восени пізно або в середині літа, коли також, в принципі, наша степова фауна і флора, вони впадають в таку літню сплячку, пауза настає така. Тоді це не так страшно. Зараз це, в принципі, неможливо. Тому те, що відбувається, це колосальний злочин, його масштаби просто дуже великі. Дійсно, саме людський фактор так наносить цей злочин. Мало того, що війна ми потерпаємо, екологія наша потерпає від бойових дій, та ще й так. Людина додає. Дуже прикро, що в такий складний час ми ще додаємо собі проблему. Не ми, звісно, ті люди, які от провокуються підпал. От серед основних екологічних проблем у нашому регіоні, які ми можемо викреслити, окрім того, що випалюються ліси, що є забруднення вибухонебезпечними так, предметами, що ще ми можемо назвати? У нас є хронічні проблеми, які давно нас бентежать, і вони нікуди не поділися, їх не вирішуємо ми зараз. Це проблеми режиму наших малих річок і взагалі гідрорежиму наших водойм, тому що більшість абсолютно наших річок зарегульовані, це були невдалі проекти свого часу, і наслідки вони з кожним роком тільки підсилюються. І знову ж таки, якісь аматорські такі спроби це якось виправити, ще призводять до ще гірших результатів. І це
те, про що треба думати на такому стратегічному рівні, але поки що цього немає. І тому ця проблема залишається. Річки зневоднюються, замулюються. В останні роки інтенсифікувалося розорювання. Навіть по таких ділянках, які ніколи не можна було рати, вони були завжди недоторкані. Це схили балок, це узбережжя річок, заплави річок, ті ділянки, які ще збереглися, от їх також зараз при кожній нагоді намагаються розорати. Навіть буває, що покинуть після цього, бо там мало що родиться, часто не родючі землі. Але ці спроби, вони один раз зоравши, ми років на 100, скажімо так, знищуємо цю систему природну. І це дуже сильно зневоднює ще далі річку і так далі. Ну, тобто це от така проблема річок. Також проблема – це степи. От наші степи – це наше найбільше багатство, напевне. Ну, мається на увазі, от як екосистема, трав'янисті степи, злакові. От вони також дуже страждають. І, по-перше, сама лінія фронту проходить по степах, по найцінніших наших степах і поряд. По-друге, це от ті ж самі підпали. І, по-третє, знову ж таки, рілля. От ця несанкціонована, по суті, рілля, от вона просто доїдає останні наші залишки степів. А це дуже цінні екосистеми і з точки зору різноманіття, і з точки зору регулювання клімату. Вони, от скажімо так, в умовах степу найліпше регулюють клімат степи. Угу. Не ліс, не щось там інше, не якісь штучні там насадження, тільки степ. От нам його треба берегти якнайдорожче. Поки що цього розуміння немає, на жаль. На жаль, так. Пане Вадиме, а яка ситуація з птахами? Чи повернулись вже перелітні птахи до нашого краю? Ну, птахи, звичайно, повертаються. Ми навіть над містом можемо періодично бачити ці зграї. От можна стежити за аматорськими повідомленнями наших птахолюбів, які в соцмережах діляться з нами цими приємними новинами. От, але, знову ж таки, бракує наукових досліджень, тому що от на шляхах міграції дуже цікаво було би подивитися, як відбувається міграція над Великим Лугом, над колишнім Каховським водосховищем, тому що це величезна територія, яка відкрилася для птахів, і ну, ми не можемо зараз якісь такі конкретні дані навести, чи приземляються там птахи, чи залишаються, чи вони все ж таки проходять транзитом цю територію. Можемо припустити, що, звісно, там залишиться якась кількість нових гніздових пар різних видів, ну, але доказів цьому поки що у нас немає. А чи є такі спостереження, можливо, неозброєним оком, що зменшилась якась кількість видів птахів або збільшилась навпаки, які для нашого регіону були раніше не присущі? Ну, по цій весні ще рано робити такі підсумки. Ми почекаємо, поки пройде основна хвиля міграції, почекаємо звітів наших орнітологів, і вони нам тоді розкажуть про це більш детально. Ну, поки що ще це рано робити висновки. Якщо ми дивимося з однієї точки, ми не бачимо всієї ситуації. Треба, щоб з різних куточків регіону зібралася інформація, тоді ми зможемо зробити висновки. Пане Вадиме, також тварин побільшало. Які наслідки для нашого регіону? Чи існує якась певна небезпека для них або для нас? Ну, якщо говорити про побільшення тварин, мова йде, очевидно, про ті заходи до нас окремих груп тварин, які просто тікають від війни. Причому це можуть бути тварини і зі Сходу, і з Північного Сходу, з Харківщини, Сумщини. Там теж гучно, небезпечно і лячно для тварин. Це також і тварини з Півдня, які до нас приходять. Ну, але це не ті кількості, щоб вони щось змінили у нас принципу в наших екосистемах. Вони просто підживлюють те, чого нам бракувало до цього часу. Вони просто підживлюють наші місцеві урочища, лісові, степові, балкові. І я думаю, що це тільки на плюс нам. Але ж ми знаємо, що полювання заборонено, так популяція зростає, і так само і лиси, які внесуть небезпечну хворобу, також у нас збільшується. Що стосується небезпеки лисиць, про сказ першу чергу йде мова, це значною мірою перебільшення. На цьому часто спекулювали раніше, тобто для того, щоб влаштувати черговий там якийсь відстріл, або це просто така, знаєте, фобія, я би ще сказав, от у людей, це не тільки і мисливці, і просто мешканці сільської місцевості. От є фобія, що якщо є лисиці, то буде сказ. Це насправді перебільшено дуже, і інші тварини так само є носіями, і дрібні савці, яких ми просто не бачимо. І я думаю, що в природі все продумано. Тобто, якщо у нас збільшиться популяція
популяції лисиці, вони будуть регулювати якимось чином цю чисельність. Лисиці не може бути більше природної якоїсь норми, тому що її чисельність залежить від кількості кормової бази. От скільки в нас є кормової бази для лисиць, а це в першу чергу якісь дрібні гризуни, ну, звісно, вони до людей будуть ходити, теж від людей залежить, як вони захистять своїх там пташок, курей, качок і так далі. Тобто я тут не бачу якоїсь загрози, насправді, що вона буде збільшена. Природа все відрегулює в такій ситуації. Пане Вадиме, те, що лосі у нас, в нашій місцевості з'явились, чи виживуть вони тут, чи це нормально для нас? Лосі у нас були раніше, приходили до нас, не можна сказати, що їх було багато, але ще в 90-ті роки особисто їх самих зустрічав в наших лісах у Дніпровсько-Рінському заповіднику, у Присамар'ї, у Приоріллі, тобто там, де є великі масиви лісу, якраз на лівобережжі нашої області, там їх можна періодично було бачити. Лосів бачили ще відносно не так давно навіть на околицях нашого міста біля Діївських, ну, в Діївських плавнях фактично. Але це, звичайно, такі розвідники фактично. Тобто це такі окремі тварини, які заходять сюди з півночі, з північного сходу до нас, і надовго не затримуються. Зазвичай, тому що все ж таки у нас маленькі площі лісу, не така, знову ж таки, кормова база, і ліси ізольовані, це острівці, тобто від лісу до лісу лосю треба йти голими степами, він цей час вразливий, це не його біотоп. Тому це такі от випадкові, скажімо, заходи, які, ну, надовго вони тут не залишаються на якесь розмноження. Не наш край для їхнього існування. Вони можуть у нас бути і далі, але я думаю, що не дійде до того, що вони стануть постійними мешканцями в цих умовах. Пане Вадиме, і користуючись нагодою, не можу не запитати про ситуацію з Каховським водосховищем. Ви в одному з інтерв'ю говорили, що вода повертається. От яка взагалі картина, що ми можемо сказати станом на сьогодні? Нам треба от розуміти, що колишнє Каховське водосховище, а тепер це така юна заплава Дніпра, яка відновлюється зараз, це дуже динамічна екосистема, дуже велика, масштабна, складна і динамічна. Там все міняється дуже швидко, як і має бути в природі. Тобто на великих річках завжди так. Це можна порівняти з Амазонкою або з Конго, з річкою, там, де все постійно дуже швидко міняється. Сьогодні там є вода, завтра вона зійшла, і на осушених цих ділянках там буйно розростається рослинність свіжа, заселяється флора, фауна. Потім прийде ще нова порція води, знову все це затоплює. І тому, ну, зараз, до речі, вода спадає. Там зараз там вже менше води. І це залежить більше від людей. Знову ж таки, я вже про це говорив, як люди, які управляють стоком Дніпра, як вони будуть регулювати це далі. Тобто це залежить від режиму всіх гідровузлів на електростанціях Дніпровського каскаду. Від опадів якось залежить ситуація? Від опадів, звичайно, залежить, тому що чим більше опадів, особливо це стосується якраз північних регіонів України, чим більше там буде опадів, але і в нас також, тим більше води буде в Дніпрі з часом. І якщо в водосховищах великий рівень, то їх просто змушені цю воду спускати, перепускати по каскаду для того, щоб не призвести до підтоплення там в верхніх ділянках. Тому, якщо дощів багато, то ми гарантовано отримуємо і в великому лузі також більше води. Яке взагалі прогнозоване майбутнє Каховського водосховища з екологічної точки зору? Ну, є два основних сценарії. Перший сценарій – це природне відновлення Каховського водосховища, але умовно природне. Тобто ми залишаємо все, як є, з гідрорежимом, рівнем води, в першу чергу. Тобто не відбудовуємо ніяких гребель. Цей сюжет, він найсприятливіший для самої природи, для річки і для, знову ж таки, для екологічного балансу в усьому регіоні цьому. І це, можливо, був би перший крок взагалі для подальших зусиль по відродженню всього басейну Дніпра. Тому що весь басейн Дніпра вище Дніпро-ГЕСу зараз залишається зарегульованим, і це також проблема довгострокова. Нам потрібен цей досвід. Якщо все ж таки, будемо так говорити, все українське суспільство наважиться і переконає владу в тому, що цей сценарій основний для нас, то це буде також унікальна можливість вивчити ці процеси і розуміти, як далі бути з наступними водосховищами, залишати їх, не залишати, в якому режимі і так далі. От. Ну, а другий сценарій, він однозначно негативний в усіх відношеннях, хіба що там хтось може отримати якісь економічні переваги, вони можуть бути сумнівними в порівнянні з тими втратами екологічними, які будуть від повторного затоплення. Повторне затоплення – це буде акт екоциду ще більших масштабів, тому що біорізноманіття, яке вже зараз за рік там сформувалося, воно в рази багатше і цінніше, ніж те, що було там, коли існувало водосховище. Це важливо розуміти. Так, це важливо розуміти. Зрозуміло.
Зрозуміло, дякую. Чи існує взагалі зараз екологічна якась шкода від обстрілів саме Дніпропетровщини? Ми бачимо, що обстріли частішають. На що особливо це впливає? Це впливає на все буквально і в природі в тому числі. Тобто це абсолютно розлякує всіх тварин взагалі, особливо звірів і птахів. Так? Вони змушені там тікати, у них стресові ситуації, вони, скажімо, навіть ті, що залишаються, вони постійно перебувають в стресі. Вони гинуть фізично, звісно, так само потрапляючи під обстріли. Також йде постійне забруднення ґрунтів, в першу чергу, тому що атмосфера теж забруднюється, але все ж таки там все перемішується швидко, ці повітряні маси. Водне середовище забруднюється. Ну, тобто там це відомий, в принципі, очевидний набір наслідків, і він, звісно, також дуже небезпечний і шкідливий для нас. Пане Вадиме, от які прогнози очікування для екосистеми Дніпропетровщини взагалі в майбутньому, якщо все так і далі буде продовжуватись? Далі так не має продовжуватись. Тому от цей прогноз, звичайно, можна про це сказати, буде гірше, якщо буде все продовжуватись так, як далі. Ми маємо дбати про те, щоб було краще. І, як ми вже говорили, війну треба закінчити перемогою. Ми усуваємо цей фактор. Водосховище, наприклад, Великий Луг, ми відновлюємо, і це величезний плюс потім на майбутнє для всіх нас і для природи. Ми дбаємо про те, щоб зберегти степи. Ми дбаємо про те, щоб зберегти ліси, щоб припинити раз і назавжди степові пожежі. І тільки про такий сценарій маємо говорити. Тому що якщо всього цього не будемо робити, так само зберегти малі річки і так далі, то ми будемо мати тільки гірші наслідки, насправді. Поступово ситуація з довкіллям буде погіршуватися. А от ситуація з браком наукових досліджень і доступом взагалі до інформації, от як ви бачите, можливе якесь вирішення цієї ситуації наразі, якщо війна ще триватиме? Я думаю, можливо. Просто треба шукати якийсь діалог між представниками влади і науковцями. От, на жаль, такий прямий діалог, його на сьогодні я не відчуваю, наприклад. Можливо, десь щось відбувається, але воно проходить повз нас. І цей діалог, він повинен також бути між науковцями, владою і міжнародними організаціями, які безумовно готові допомагати. Але у них дуже простий принцип. Вони спочатку хочуть бачити команду всередині тут у нас, що і представники влади, і суспільства громадянського, і науковці всі працюють разом. Тоді ми можемо отримати фінансування, і якісь зрушення в цьому плані можуть бути. Навіть в небезпечні ділянки ми можемо організувати якісь, скажімо, там рейди, експедиції, якщо це буде узгоджено там з військовою адміністрацією і так далі. Це все можливо насправді. Що тягне за собою, який наслідок основний того, що бракує цієї інформації, бракує цих екодосліджень? Ми не знаємо повної картини, повної ситуації. От що це для людей, для країни в цілому? Це в подальшому хибні рішення управлінські, в першу чергу. Тобто, коли ми маємо викрилену або неповну інформацію, ми, відповідно, не можемо прийняти найбільш правильне рішення. Це головна проблема. Тому це важливо. І наостанок ваші побажання, звернення до глядачів, які бережуть, цінують природу, які доглядають, а можливо і шкодять, інколи не здогадуючись про це. Я думаю, що в нашому регіоні, як і по всій Україні, більшість громадян все ж таки свідомі, і ми розуміємо цінність нашої природи і побажання все ж таки, де б ви не були, в якій би ви не були ситуації, завжди пам'ятайте, що це наш дім. І як ми про нього подбаємо, так ми будемо жити. Так, дійсно, бережемо природу. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про основні зміни в екології, виклики природи на Дніпропетровщині цієї весни. В гостях нашої студії був доцент кафедри географії ДНУ імені Олеся Гончара, кандидат біологічних наук Вадим Манюк. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook open.tvmedia/відкритий та читайте на сайті open.tvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 123 4854. До зустрічі в ефірі.